Ніколи не повірите, хто влаштував комунальний скандал у цій столичній багатоповерхівці. Раптово людям на голови потекла вода, капало з усіх щілин, намок під'їзд. Найстрашніше, що затопило одразу кілька квартир. Ще й господині помешкання, де стався потоп удома, не було. Прорвало трубу, подумаєте ви, але ні, не вгадали. Виявляється, клопоту людям завдали коти. Пухнасті непосиди набрали цілу ванну окропу, і вода пішла через край. Я зараз не жартую, усе саме так і було. Самі погляньте. На ноги мешканці цієї столичної багатоповерхівки схопилися рано вранці, бо з їхніх стель несподівано закрапав дощ. Доки в паніці люди бігали поверхами в пошуках причини потопу, згори вже забило ціле джерело. Сусіди кажуть, що вода полилася з квартири на 5-му поверсі, просочилася аж до першого. Намокли стіни у під'їзді, крапало у ліфті. Але найстрашніше те, що одразу затопило кілька квартир. Я вже витягнула. Потолок з фотографією. Кухні фотографії. З'ясували, що укріп полився з квартири Тамари, але жінку ще кілька тижнів тому забрали у лікарню з ковідом. На хазяйстві залишилися самі лише коти, а їх у господині цілий виводок. Доглядала за тваринами волонтерка, і лише вона мала ключі. Сусіди негайно викликали дівчину. Поліна і сама не повірила власним очам, коли зайшла до ванної. Це хвостаті влаштували руйнівний потоп. У ванні є одноважелівий кран, який відкриває води. І він відкривається не згори донизу, а знизу до гори. Тому, коли кіт йшов по ванні, він проходив під краном і, мабуть, його зачепив і відкрив воду. Ось набралася ванна, і з ванни вже почало переливатися на підлогу. Ось ці вусаті спричинили в будинку справжню комунальну диверсію. Коти і справді умільці на всі лапи. Власники викладають у мережу десятки відео, як їхні улюбленці за виграшки відкривають крани. Що в їхньому будинку завелися чотири лапі віртуози, мешканці геть не зраділи. Хто компенсуватиме збитки, з котів вже грошей не здереш, а на їхню власницю вони скаржаться роками. Кажуть, у під'їзді стоїть просто нестерпний запах. І це вже не вперше від жінки затопило сусідів знизу. Вона возмущається, тільки зробить ремонт і моментально, говорить, у неї потьоки. Каже, вже навіть не знаю, де чи взагалі десь квартиру міняти, і то чи поміняєш, чи не поміняєш, то туди заселиться. У двокімнатній квартирі Тамари вже майже два десятки котів. Жінка підбирає хворих тварин на вулиці, несе додому, аби вилікувати та прилаштувати у нові родини. Але охочих взяти собі дорослого кота небагато, каже волонтерка. Коли вона знаходиться вдома, вона постійно прибирає, тобто в неї так є запах у квартирі, є, бо скрізь стоять котячі туалети. Я так само маю думку, що котів на даний момент забагато, як на ці квадратні метри. Діпозити їх нікуди, їх треба лише прилаштовувати в нові сім'ї, і тут потрібна велика допомога, бо об'єм тварин величезний, а об'єм людей, які хочуть забрати, маленький. Сусіди, які постраждали внаслідок потопу, вимагатимуть через суд гроші на ремонт і відселення тварин. Але це ж справа не одного дня, тому люди й далі змушені страждати. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій, побачите все, аби вберегтися.